В Україні відзначили День юриста. Херсонських служителів Феміди з професійним святом вітали у обласному академічному музично-драматичному театрі. На захід зібралися судді, адвокати, прокурори, слідчі, нотаріуси, всі, хто працює в юридичній сфері. В Херсонській області, мабуть, самі професіональні юристи в Україні, тому їх сьогодні з професіональним праздником. Для них сьогодні ми організували великий праздник. За всю історію незалежної України лучше никогда эта служба не работала. На сегодняшний день очень похвально, что они работают по взысканию элементов с элементчиков, розыском элементчиков. Это очень хорошо, очень похвально. Також кращі юристи області були відзначені почесними грамотами та подяками голови облдержадміністрації, обласної ради, міського голови та головного управління юстиції в області. Дуже добре, що наша держава розвивається таким закономірним послідовним рухом вперед, де роль юриста якраз чи не найважливіша для того, щоб збудувати високорозвинене громадянське суспільство, юрист повинен бути на кожному етапі його формування. На думку екс-міністра оборони України, лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, сьогодні в Україні однією з першочергових реформ має стати саме судова. Анатолій Степанович зазначає, він та його команда знають, як зробити так, аби українці почувалися захищеними. Україна відзначає День юриста. Це дуже важливе свято навіть для тих, то дуже далеке від цієї професії, оскільки від тих людей, які мають юридичну освіту, знають закони кодексу, головне мають мораль, залежить наше з вами майбутнє і успіх всіх реформ. Тому що я переконаний, лише держава, в якій захищені надійно права, свободи і власність людини, має право на перспективу. Якщо цього немає, то люди голосують ногами і покидають таку країну, а люди повинні жити в безпеці. На жаль, протягом багатьох років юристам не треба було знати закони і приймати важливі рішення. Їх змушували працювати дуже багатьох листоношами, щоб вони знали, куди, кому і скільки занести для того, щоб той чи інший суд насправді в лапках фальшивий суд, приймав рішення не на користь людей. Тому я хочу щиро побажати юристам і тих, хто зараз працює, і тих, хто вчаться, справді мати право на свою професію, жити гідно, і щоб держава забезпечувала належною зарплатою, і щоб ці люди вершили правосуддя і забезпечували законність і порядок в інтересах кожного громадянина України. Це свято в нас.